Сьогодні в Україні православні віряни вперше офіційно відзначають Водохреще за новим церковним новоюліанським календарем. Раніше, нагадаю, це свято припадало на 19 січня, а тепер його відзначають 6 числа. Зранку біля водойм відбулися богослужіння та купання людей. Як це було на морському узбережжі в Одесі, подивіться. Температура повітря – плюс 6 градусів, температура води – плюс 5, на морі шторм – 8 ранку. На центральному пляжі Одеси – рятувальні пости ДСНС на поготові. Сьогодні православні віряни святкують Водохреще. ДСНС взагалі рекомендувало громадянам утриматися від традицій Водохреща, тому що зараз в країні війна і масові скупчення людей, вони можуть бути небезпечними, і такі заходи зараз не на часі. Але ми розуміємо те, що люди продовжують жити, свята відбуваються. Але спочатку – богослужіння. Священик Православної церкви України читає на узбережжі молебень та занурює у море хрест. Таким чином освячує воду, а згодом і усіх присутніх. Благословен Бог нас завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Згідно зі священним писанням, у цей день відбулося хрещення Ісуса Христа у річці Йордан. Сьогодні молитви за благословення нашої держави. Сьогодні на нашій землі ходить нога окупанта. І ми не можемо оминати цю велику проблему у своїх молитвах. Ми просимо за волю, свободу і незалежність для України. За мир на всіх наших територіях від Ялти до Чопа. І ось перші купання. Християни вірять, що вода з освячених водойм у цей день має особливу силу. Та й взагалі оздоровлює. Вона обжигає, а як тільки ви виходите з води, у той самий час йде поток ендорфінів по всьому телу і дуже приємне відчуття. Головне, що в голові освіжається, все просвітлення йде для себе. Інші ж переконані, вода під час водохреща здатна змити усе зло, яке накопичилось протягом року. У мене є побажання, да, щоб сьогодні з цією святою водою з України врешті-решт пішли всі гаразди, незгоди, пішли орки, пішли всі, пішли весь негатив, що принесла держава агресор. Щоб в цьому році, якщо це так трапиться, наша держава стала сильною, міцною. Рятувальники нагадують основні правила. Перед заходом у воду варто зробити хоча б невелику розминку, розігріти організм, не забігати у воду, не занурюватися з головою та в жодному разі не купатися після вживання алкоголю. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.